12-та в Україні. Я Олександр Васильченко. Ви дивитесь новини на Інтері. На сході України загострення попередньої доби. Там загинули двоє військових. Вони саме доправляли харчі на позиції об'єднаних сил, що біля Новосилівки 2. Вантажівку влучила протитанкова керована ракета, повідомляють у штабі. Ще троє армійців зазнали поранень. Їх терміново евакуювали до мобільного госпіталю. Минулої доби бойовики 16 разів обстріляли позиції ЗСУ. Накривали з потужних мінометів, БМП, протитанкових ракетних комплексів та снайперської зброї. Найгарячіше було біля Авдіївки, Опитного і Талаківки, а під ранок противник прицільно бив по околицях Золотого-1. Під час цього обстрілу захисники втратили ще одного армійця. За даними розвідки, ліквідовано двох окупантів. Загострення на Донбасі сьогодні обговорять у Брюсселі. Про це у Фейсбуці повідомив Володимир Зеленський. Він оголосив, що загибель трьох бійців ЗСУ – це демонстрація відкритої російської агресії і пообіцяв порушити це питання у столиці Євросоюзу. Там глава держави перебуває з дводенним візитом. Сьогодні він має зустрітися з верховним представником ЄС Федерікою Могеріні та очільником Євроради Дональдом Туском. Також Зеленський звернувся до керівництва РФ, наголосив, що загострення конфлікту – не найкращий фон для відновлення переговорів у Мінську. Як відомо, у столиці Білорусі сьогодні збереться тристороння контактна група. Порядок денний Леонід Кучма напередодні узгодив під час зустрічі з представником ОБСЄ Мартіном Садіком. Нагадаю, Леонід Кучма знову очолює українську сторону на мінських переговорах. Відповідне доручення в понеділок підписав Володимир Зеленський. На засіданні також буде заступник командувача операції об'єднаних сил генерал-майор Богдан Бондар, повідомили в адміністрації президента. Готові за будь-яких умов. Танковий резерв об'єднаних сил на передовій провів тактичні навчання. Усі завдання розробили з урахуванням поточної ситуації та даних розвідки. Командири екіпажі лише почасти знали, чого їм чекати, тож працювали в умовах максимально наближених до бойових. Реагували і вирішували без роздумів і підготовки. У штабі наголосили, професійні навички військових свідчать про готовність діяти згуртовано навіть під час позаштатних ситуацій. Батальйон здійснив марш в район зосередження, дійшли своєчасно, розгорнулися в районі і розпочали маскування. Батальйон виконав те перше завдання, яке йому визначалося, це зайняти район зосередження. Перевіряється навченість особового складу. Командиру батальйону вручено бойове розпорядження. Командир батальйону віддав відповідні вказівки, приступив до планування висування. Українські десантники приєдналися до найбільших цьогорічних навчань НАТО. Тренування «Сейбер Гардіан» пройдуть на території Румунії, Болгарії та Угорщини. Українські військові виконуватимуть завдання у складі румунського механізованого батальйону за підтримки міжнародних інструкторів. Загалом армійські навички в наймасштабніших маневрах відпрацьовуватимуть близько 8 тисяч вояків Альянсу. Триватиме вишкіл до 24 червня. Сьогодні в Переяславі-Хмельницькому ховають 5-річного Кирила Тлялова, який помер від кулі поліцейських. А напередодні по всій Україні відбулися акції протесту. У Києві кількасот учасників зібралися під будівлею Міністерства внутрішніх справ. Люди приносили іграшки та квіти, запалили свічки. Вимагали покарати винних у вбивстві дитини. І обрати найсуворіший вирок – довічне ув'язнення. Мітинги пройшли також в Одесі, Харкові, Луцьку та ще в 10 містах України. І напередодні Голосіївський суд столиці обрав запобіжний захід поліцейським, через яких загинув хлопчик. Це 60 діб, арешт без права внесення застави. За даними слідства, двоє нетверезих копів стріляли по мішенях у дворі. Одна куля випадково влучила в дитину. Докладніше, Богдан Вербицький. Голосіївський суд столиці. У залі засідань десятки журналістів та активісти. Триває слухання справи двох підозрюваних – старшого сержанта Володимира Петрівця і лейтенанта Івана Приходька. Поліцейських звинувачують у вбивстві 5-річного Кирила Тлявова. Однак вони всі звинувачення заперечують. Адвокати наполягають на додатковому вивченні справи та домашньому арешті підозрюваних. Приходько має постійне місце проживання, проживає своєю сім'єю. В нього є також двоє дітей неповнолітніх. Підстави не просто думає, а переконаний, що підстави йому хилятися від досудового розслідування ніяких немає. Та й коло підозрюваних може розширитися. За версією слідства, до трагедії може бути причетний син одного з поліцейських. Адвокати наполягають, доказів вини правоохоронців недостатньо. Однак прокурори Державного бюро розслідувань запевняють, підстав більш ніж достатньо. Там житлова забудова, відомо, що там ходять люди, граються маленькі діти. Тому
стріляючи, навіть не бачачи цілі людини. Це вже є умисність. Вони перебували, очевидно, в стані алкогольного сп'яніння. Вони відмовляються пройти дослідження. Якщо людина відмовляється, це не прямим чином, але свідчить про те, що їй є що приховувати. Однак головний речовий доказ – зброю. Правоохоронці й досі не знайшли, а отже довести провину підозрюваних буде доволі складно. Однак спочатку про зброю взагалі не йшлося. Офіційна версія правоохоронців – нещасний випадок. Мовляв, хлопчик послизнувся на камінні і розбив голову. Однак уже за кілька годин обставини інциденту змінилися. Слідчі ДБР повідомили про розслідування. В поліції заявили, що двоє працівників нібито в неробочий час пристрілювали зброю. Надвечір 1 червня в критичному стані хлопчика доправили до столичного центру дитячої нейрохірургії. Набряк був величезний, травмування мозку було дуже обширне. Рішення було прийняте, звичайно, моментально, треба було робити операцію. Це видаляється повністю половина черепа. Однак оперативне втручання лікарів не допомогло. Дитина померла. Сотні обурених активістів прийшли до Міністерства внутрішніх справ. Вбивці. До мітингарів вийшов очільник Нацполіції. Було прийнято мною рішення, узгоджене з міністром. Враховуючи те, що генерал Ценов годину назад звернувся до мене з рапортом про відставку, воно було узгоджене. Однак відставка керівництва області недостатньо, кажуть активісти. У Львові мітингарі прийшли до місцевого управління Нацполіції. Ці люди, які стріляли по хлопчику, вони вже працювали в правоохоронних органах до часів Майдану. Тобто один був у Беркуті, інший був в ДАІ працював. І ці люди, відповідно, вони були не люстровані. Яким чином вони прийшли перед атестацією, також величезне запитання. Богдан Вербицький, Геннадій Нікієнко. Новини, телеканал «Інтер». У Дніпрі пара на підпитку влаштувала стрілянину з балкона багатоповерхівки. Очевидці зняли це відео та виклали правоохоронців. Стрільці затримали і доправили до відділку. Там відкрили кримінальне провадження за статтею хуліганства. 46-річного чоловіка вилучили мисливську рушницю 12-го калібру. Сусіди розповіли, що він колишній військовий прокурор. У поліцію цю інформацію не підтвердили, але не спростували. На щастя, ніхто не постраждав. За такі розваги чоловікові і жінці загрожать до 7 років в'язниці. На Тернопільщині затонуло кілька сіл. Унаслідок крясних дощів річки вийшли з берегів. Бурхливі потоки залили села Соколів Бучанського району та Красіїв Монастирського. Відео у соцмережі виклала місцева жителька. Написала, що вода повністю затопила дитячий садочок та кілька десятків обійств. Течія подекуди позносила паркани біля будинків, змила сараї, городи та садки. Сильні зливи пройшлися в Запоріжжі. Два дні поспіль область фактично заливає. Більше в репортажі наших кореспондентів. Негода на кілька годин паралізувала рух на Маріупольській трасі в Більмацькому районі. Через зливу піднялася вода в одному зі ставків. І потужний потік заввишки з півметра ринув через дорогу. На трасі утворився кілометровий затор. Водіям запропонували об'їжджати перешкоду іншим шляхом, зробивши чималий гак. Це рішення було прийнято службою автомобільних доріг, тому що рух транспорту на цій ділянці траси дуже ускладнювався. Від зливи у цьому ж районі потерпали і пішоходи. У селі Благовіченка 34-річного чоловіка змило бурхливим потоком з дамби і винесло на середину ставка. Дивом той зачепився за дерево і просидів на ньому, доки не прибули рятувальники і не витягли його з водяної пастки. Сидів на дереві і десь близько години чекав на допомогу. Випадкові перехожі, які помітили чоловіка на дереві, вони повідомили рятувальників і одразу вони приїхали і врятували його. Не оминула негода і жителів Запоріжжя. Стуканув двіжок. За інформацією синоптиків, негода гулятиме областю сьогодні, тож рятувальники радять бути обережними. А літнім людям без нагальної потреби взагалі не виходити з дому. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер». Запорізька область. На Волині хвиля псевдомінувань. За 5 днів 80 випадків. Зокрема, і лікарень. Звідти по кілька разів на день вивозили пацієнтів. Повідомлення правоохоронців отримували електронною поштою з різних скриньок. Відстежити псевдомінерів поки що не вдалося. На жодному з об'єктів спецслужби вибухівку не знайшли. За всіма фактами розпочали розслідування. У СБУ заявили, такі фіктивні замінування – один з елементів гібридної війни.
Жителі трьох сіл на Черкащині вийшли на акцію протесту. Обурені станом траси Мошни-Орадівка, люди перекрили дорогу. Це вже втретє за останні півроку. Але зусилля активістів виявилися марними. Чому? З'ясував Станіслав Кухарчук. Яма на ямі та суцільна курява. Так виглядає дорога територіального значення, яка проходить через село Мошни. Ця ділянка найаварійніша. Деякі приватні перевізники, каже Євгенія Самойленко, вже другий рік відмовляються пускати цією дорогою маршрутки. 1,5 кілометра це я пішки йшла, щоб поїхати льготним автобусом в Черкас. А раніше ходив, а потім стали шофера бити колеса свої, все сказали, ми не будемо туди. І люди оце йдуть сюди. Через розбиту ділянку мешканці Мошин і двох навколишніх сіл неодноразово перекривали дорогу. Останні взимку, коли тут не могли проїхати рейсові автобуси. Тоді обласна служба автомобільних доріг на акцію протесту відреагувала швидко. Асфальт зняли і все засипало дрібним гравієм. Та рівнішим покриття не стало. А курява від машин тепер осідає у дворах селян. Місцеві жителі знову вийшли на дорогу і перекрили ділянку траси державного значення, яка теж йде через Мошни. Більшість автомобілістів акцію підтримують. Хоча не всі. Я ж так само б'ю, як і ви, люди добрі. Ні. Плачу такі ж самі податки, як і ви. Наші податки. Я розумію, але ви пойміть, що мені потрібно поїхати на виконати свої обов'язки. Це власна думка, а в нас думка громади. Сільський голова Мошин розповідає, сільрада вже засипала службу утримання доріг зверненнями про ремонт. Минулого року шляховики таки полагодили частину траси Р-10 у напрямку Канева, а от про Т-24-03 у напрямку Корсуня взагалі забули. 4 кілометри зремонтували, але ж ви бачите, освоївши кошти, вона недопрацьована, недороблена. У службі автомобільних доріг звітують, цього року на дорогу Т-24-03 вже виділили майже 3 мільйони гривень. І їх навіть витратили, замінили 700 метрів покриття. Не всі були пропозиції служби профінансовані цього року. Можливо, буде додаткове фінансування, тоді можливі будуть якісь роботи. Можливо, якісь гроші на ремонт дороги дадуть район та область. Але там поки що мовчать. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. У Черкасах на хабарі затримали головного інженера міського РЕМу. Енергетик вимагав від місцевого підприємця 5 тисяч гривень за сприяння в одержанні ним дозволів на під'єднання до електромережі. Але той вирішив передати так звану винагороду під контролем СБУ. Здирника схопили просто під час одержання грошей на робочому місці. За інформацією слідчих, посадовець за такою схемою працював доволі довго. І тепер правоохоронці намагаються встановити всіх причетних до хабарництва осіб. Наразі вирішується питання щодо повідомлення затриманому про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України та обрання йому міри запобіжного заходу. Заборонити так звані притравні станції вимагають зооактивісти. Сьогодні в Україні є кілька десятків місць, де тренують мисливських псів, нацьковуючи їх на диких тварин. Продовжить Івана Ілліна. Україна! Підтримати законопроект про заборону притравних станцій в Україні під стіни Верховної Ради прийшли десятки киян. Ми пропонуємо доповнити статтю 89 о жорстокому обращенні з животними, частю, яка передбачає відповідальність за використання животних, в тому числі, які виловлені в дикій природі. На жаль, більшість животних, які там содержаться в ужасних умовах, наприклад, ліси, содержаться в тісних железно-металічних клітках, зимою у них лапки там примерзають к полу. Ці животні, у них нету права вибору, раз. Во-вторых, мало того, що, як сказали ребята, медведь мог всю жизнь проработать в цирке, и после того, как он свое отслужил, его отправляют на пенсию, где он такой мучительной смертью умирает. Нині в Україні працює понад 40 таких станцій для тренування мисливських собак. Частина з них нелегальні. Притравочні станції – це місце, де мисливських собак навчають вбивати, їх притравлюють на диких тварин. Диким тваринам виривають, як правило, ікла і кігті, для того, аби вони не травмували дорогих мисливських собак. Собак спускають, вони рвуть тварину, потім тварину зашивають, підліковують. І це повторюється до тих пір, поки тварина не помирає. Відповідний законопроект у Верховній Раді зареєстрували майже рік тому. Втім, депутати досі не проголосували за нього.
Депутати нам постійно розказують зі стін парламенту про те, що ми йдемо до Європи, ми підтримуємо європейський курс. Але такі речі – це негуманні, нецивілізовані. Україна – одна з небагатьох країн поряд з Росією, Казахстаном, Білорусією, де ще використовують живих тварин в якості тренажерів. Після цькувань на притравних станціях, кажуть зоозахисники, реабілітувати тварин уже неможливо. Саме тому переконані, знущання з тварин потрібно заборонити законом. Іванна Іліна, Геннадія Нікаєнко, новини, телеканал Інтер. Допомоги всіх небайдужих просять батьки 6-річної Аріни з Черкащини. Вже третій рік дівчинка бореться зі страшною недугою – саркомою Юінга. Після першого курсу лікування хвороба відступила, але ненадовго. Менш ніж за рік стався рецидив. Утім, родина не опускає руки і продовжує боротися за життя донечки. Тиждень тому Аріна разом з мамою знову повернулася до палати дитячого онкодиспансеру. Майже 3 роки лікарня була для дівчинки і домівкою, і дитячим садочком. Життя малечі перетворилось на суцільне лікування. Навіть ігри Арінки пов'язані з ним. Мама, йди сюди. Ти будеш мені з пальця пробрати? А боляче буде? Менш ніж рік тому хвороба відступила. Та нещодавно лікарі виявили рецидив пухлини. Мама дівчинки ледве стримує сльози. Саркома Юінга й далі прогресує в сегментах хребта і вже почала уражати нервові закінчення. Знову рецидив. Сказали, що знову у нас пухлина росте і потрібно знову лікування. Ми почали, думали, бокс будемо починати. Дало обратний рост. І знову пухлина почала рости. Зараз дівчинка проходить перший блок хіміотерапії. Загалом медики призначили 6 таких курсів. І переривати їх не радять. Дитина консультувалася в деяких клініках і також в інституті раку. Рекомендовано продовження паліативної хіміотерапії з досить дороговартісним препаратом Авастином, якого у нас наразі немає. На перший блок хімії родина Арінки знайшла препарат. Батьки купили його власним коштом. Та на інші грошей уже немає. 5 упаковок коштують астрономічно для сім'ї суму – понад 100 тисяч гривень. 36, 37, 38, 39. Ось так Арінка готується в палаті до школи. Якщо одужає, у вересні вона має піти у 1 клас. Дівчинка дуже мріє разом з іншими дітьми сісти за парти. Адже через хворобу дитячий садок вона майже не відвідувала. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер. Черкаси. Якщо ви можете допомогти Арінці одужати, долучайтесь до збору коштів. Реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. Сполучені Штати висунули ультиматум Туреччині через використання С-400. Постпред США при НАТО Кей Бейлі Хатчинсон в ефірі телеканалу CNBC заявила, Анкара має відмовитися від російських комплексів, якщо сподівається отримати американські літаки F-35. За її словами, Росія – головний суперник Штатів і НАТО, тож Туреччина не може мати озброєння, яке створене для того, щоб протистояти американським ракетам. США розширили санкції проти Куби. Нові обмеження спрямовані на зменшення доходів, які острівна держава отримує від туристичної галузі та фінансує свої військові операції. Відтепер забороняються поїздки на Кубу за програмами освітнього обміну. Також не можна відвідувати острів пасажирським і круїзним кораблям, яхтам, приватним і корпоративним літакам. В обґрунтуванні до посилення санкцій сказано, Куба й далі дестабілізує Карибський регіон. У Празі відбулася наймасовіша демонстрація з часів Оксамитної революції. 120 тисяч людей вийшли на вулицю з вимогою відставки прем'єр-міністра країни Андрія Бабіша та міністра юстиції Марії Бенешової. Акції протесту проти цих політиків влаштовують щотижня з кінця квітня. Поштовхом стало призначення на посаду Бенешової. На думку протестувальників, вона допоможе прем'єру уникнути відповідальності за шахрайство з коштами ЄС. Давайте влаштуємо революцію та позбавимося від бабізму. З нас досить.
Я не задоволений роботою містера Бабіша. Мені все це не подобається. Саме тому я тут. Ми хочемо, щоб прем'єр пішов у відставку. Його звинувачують у шахрайстві. Боронити правду – це правильно. Напередодні у Талліні аварійно приземлився літак із Києва. У повітряного судна тріснуло шасі. Щоб запобігти займанню, рятувальники обливали його піною. На облавку перебували 36 людей. Ніхто не постраждав. Літак відбуксирували зі злітної смуги та відновили аерорух у звичному режимі. Число загиблих під час зіткнення круїзного лайнера з туристичним катером у Будапешті зросло до 11. Дайвери знайшли тіла ще трьох жертв аварії. Сьогодні на місце події направили великий плавучий кран, за допомогою якого затонуле судно дістануть з Дунаю. Нагадаю, туристичний катер «Русалка» пішов під воду ввечері 29 травня. На облавку було 35 людей. Українця капітана круїзного лайнера, який зіткнувся з «Русалкою», арештували і звинуватили у недбалості. Річки по всьому світу забруднені антибіотиками. Такі результати дослідження Британського університету Йорка. Там проаналізували зразки води з річок 72 країн. У 65 виявили сліди антибіотиків. Хімічні речовини потрапляють у воду та ґрунт з побутовими відходами, а також через витоки з очисних споруд та об'єктів виробництва ліків. Це призводить до появи надбактерій, стійких до впливу будь-яких препаратів. Найзабрудненішими визнали річки Азії та Африки. Американський міні-серіал «Чорнобиль» прикував увагу всього світу до найбільшої ядерної катастрофи планети. Це підігріло інтерес іноземних туристів до української зони відчуження. Які враження закордонних гостей про місце, де мирний атом перетворився на вбивцю, знає Ольга Жидецька. Маю приємність повідомити, що ситуація в Чорнобилі стабільна. У плані радіації мені сказали, що це як зробити флюорографію. Ні. Чорнобиль палає. Мільйони глядачів по всьому світу побачили чорнобильську трагедію саме такою. І тепер сотні закордонних туристів прагнуть на власні очі подивитися на місце, де 33 роки тому сталася трагедія, яка скалічила долі десятків тисяч людей. Туристичні агенції відзначають, іноземців, охочих відвідати Прип'ять, побільшало чи не удвічі. Чорнобиль – це таке місце, яке з одного боку отмережує, а з іншого викликає захват. Ви бачите, як природа відновлюється і відвоює свою територію. І це практично єдине місце в Україні, де ви справді можете зануритися в атмосферу СРСР. Іноземні гості боязко вимірюють радіаційний фон дозиметром і з захватом спостерігають, як гід демонструє особливості радянського побуту. Щоб отримати газовану воду, кладете сюди монетку, натискаєте кнопку і берете склянку. Випивши, ставите назад, щоб інша людина теж могла скористатися нею. Туристів приголомшує і монументальність споруд, полишених людьми після вибуху на реакторі, що стримував вбивчу силу мирного атома. Це неймовірно. Коли бачиш ці порожні будівлі, таке враження, ніби спілкуєшся з людьми, які жили тут. Розумієш, що вони відчували, тікаючи звідси. Та найбільше дивує природа, яка клаптик за клаптиком відвоює покинуту людьми територію. Дуже сюрреалістично споглядати цей ізольований світ, де природа руйнує будівлі, дороги, де все просто розпадається на частини. Вартість екскурсії в минуле – близько 3000 гривень. Тур триває цілий день і об'єднує відвідини Прип'яті та місцевості, де радіаційний фон безпечний для людини. Наприкінці – обов'язкове вимірювання отриманої дози опромінення. Як показують прилади, загрози здоров'ю вона не становить. Дуже добре. Мої вітання. Ви в нормі. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». У Варшаві екстремал підкорив 170-метрову будівлю. Відео, як відчайдух без страхування видирається на скляний фасад хмарочоса, зафільмувала польська журналістка. Вона також повідомила, що після завершення сходження альпініста затримала поліція. Чоловікові інкримінують порушення громадського порядку. На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня. Дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. Побачимось завтра на «Інтері».